Ну що, тобі подобається подаруночок від Миколая? Ти обіцяєш, що ти будеш чемний? Так. Да. Будеш слухняний? Так. Да. Будеш виконувати всі завдання? Так. Да. На цьому відео першокласник Микита дістає подарунок від Святого Миколая. В себе в класі в Курилівській гімназії він був один та відвідував індивідуальне навчання. Його перша вчителька Наталія Карпова розповідає, хлопчик був активним та допитливим, дружив з багатьма дітьми в школі. Микита був четвертою найменшою дитиною в багатодітній родині. За ним, каже, добре дбали. Ним опікувалися сестрички, вони його любили, вони його в школу водили. А мама як? Мама реагувала. Постійно, коли я телефонувала до неї, так, вона піднімала трубку, вона казала, що буде щось робити, але в основному з ним займалися сестрички. Директорка Курилівської гімназії Марина Волошина говорить, хлопчик, із яким Микита в той день пішов гратися, навчається в 6-му класі. Чомусь хлопці старші від нього і його віку не сприймали його серйозно, просто шукав собі друзів в менших, в молодших від себе дітках. Директорка каже, досі не може збагнути, чому діти під час забави опинились біля відстійника свинокомплексу. Я не знаю взагалі, чого вони туди пішли. Там взагалі пустка, там немає ніяких будівель. За її словами, під час спілкування з правоохоронцями хлопчик сказав, що саме Микита під час прогулянки в садку запропонував піти гратися до відстійника. Микита запропонував піднятися туди під цей горб вище, пограти в хованки. І саме його ініціативою було полізти туди купатися. Що він захотів скупатися. Ми всі розуміємо, що це вже не літо, погода досить прохолодна вже. І він ж розумів, що там не вода, так? Це відстійна яма, там своєрідний запах стоїть. Його мама звернулась до місцевого дільничного, коли хлопчик після настання темряви не повернувся додому, каже староста села Раїса Белак. Під час пошуків в садку вирішили перевірити і відстійник, що розташований неподалік від нього. Знайшли одежу і потім викликали, там вже далі були дії поліції. Тому що були взуття хлопчика було, дільничий знав, мама сказала, в якому взутті він був. І так ми звернули увагу. Ще курточки як такої не було, кофточка, схоже було таке, кофточка, футболочка. Тіло дитини рятувальники діставали із 8-метрової глибини, розповів Суспільному пресофіцер обласного управління Віталій Гречанюк. Для цього довелося спускати відстійник. Зараз вхід туди з боку садка загороджений сіткою. Із власних джерел ми дізналися, що на період пошуків дитини огорожі там не було. Ми намагались поспілкуватись із адміністрацією свинокомплексу, на території якого розташований відстійник, але на вході до нас ніхто не вийшов. За словами начальниці сектору комунікації Нацполіції області Інни Глеги, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство з приміткою нещасний випадок». Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельниччина.